Портрет анархіста та революціонера Нестора Махна з чорним та жовто-блакитним прапорами з'явився у Запоріжжі. Зобразили його на стіні хабу Гуляйпільської громади. Над його створенням 3 дні працювали муралісти Давид Чичкан та Катерина Пікарська. Давид Чичкан розповідає, ініціатива створення муралу належить французькому художнику українського походження Микиті Кравцову. Він і є автором ескізу. Це мій товариш, і він мене спитав, і в Каті спитав у своєї подруги, товаришки, чи згодні ми це зробити. Ми погодилися, звісно. Трошки складно, тому що і підйомник, я на такому ще не працював, його трохи трясло. І стіна в нас напів цеглина, напів плітка обліцовуюча. Створення муралу на будівлі Гуляйпільського хабу погодили з міським департаментом архітектури, каже волонтерка Світлана Мамай. Це все ж в нас за ініціативи якраз Бірючий проект, так є такий, можливо, чули, і спілка художників України. Плюсом допомагала ГО «Культ Проджектор». В нас перші 2 дні реакція була абсолютно позитивна, тобто всі вау, як класно, як круто. Було 2 людинки, котрі підійшли і вони висловили свою думку про те, що не можна Махно, не те, що не можна, більше всіх смутив чорний прапор. На новий мурал містяни реагують так. Мені дуже подобається, що наш прапор майорить щось, шаблюкою пробита будьоновка. Це добре, я думаю, це зараз може підтримати наш народ. Конкретно про Махно, що можу сказати, що в даний момент це сила нашего края. Ну, про анархию, конечно, мое мнение – это против. Как изображение – плюс, а вот как по поводу флага – минус. А от запорізький краєзнавець Роман Акбаш вважає недоречним зображення Нестора Махно з жовто-блакитним прапором. Є цитати до жовто-синіх прапорів. Він там їх називає «жовто-блакитні знамя погромів і вбивств і наверців». Ось це пряма цитата, прям дослівно. Його відношення використовує, наприклад, вираз «ненька Україна», він завжди в лапках і він завжди у такому саркастично-негативному контексті. Його постать дивно виглядає на фоні жовто-синього прапору. Натомість історик Володимир Чоп каже, зображення муралу доречне. За його словами, Нестор Махно і його революційна повстанська армія України використовували жовто-блакитний прапор. В 1921 році я зустрічав не раз і в архівних документах, і не один я, значить, повідомлення про те, що махновці поряд з чорними прапорами використовують і жовто-блакитні прапори. Чорний прапор вважався прапором анархії, а жовто-блакитний прапор вважався прапором національним. І в цьому поєднанні вони справді існували. Єлизавета Баздарєва, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.